Добрий день, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я впевнений, що вам буде цікаво знати не тільки про електроінструменти, пліткорізи, а по можливості розповідаю про генератори, інвертори та інше обладнання. Якщо вам цікаво, у мене є група в Viber, так що запрошую підписатися. Посилання буде знизу під відео. До вашої уваги хочу порівняти пліткорізи, електричні пліткорізи на довжину 1,20 м. Ну, хочу принципово розповісти, що один з перших, який взагалі з'явився в світі, пліткоріз китайський з автоподачею, це пліткоріз Ванделі. Після нього підтягнулися інші, з'явився пліткоріз Шиджинг. Принципово, я рахую, що якщо ви купуєте такий пліткоріз, то в нього має бути автоматика. Без автоматики це гроші на вітер. Принципово, такий пліткоріз, термін служби його приблизно біля рік-півтора без проблем. Після півтора року починаються проблеми. Але він виконує, в тому числі і 9033, виконує наступні функції. Перше – це прямий різ. Друге – це зняття фасочки. Третє – це мікрофасочку. Четверте – він може робити випуклу фасочку за допомогою фрез. Але термін служби – півтора року. Якщо ви хочете щось надійне, довговічне, термін служби більше 5 років, подивіться ось на такі традиційні електричні пліткорізи, які, в принципі, мені подобаються чим, що вони не ламаються. От там воно працює, працює і працює, тільки гроші заробляє і ніяких немає витрат. Мене майстри, коли телефонують, кажуть, а скажіть, який пліткоріз краще? Ванделі чи Шиджинг? У Ванделі буває, це простий, є ще посилена версія. У Шиджинга буває, ось це посилена версія, буває ще зменшена версія, більш молода модель, ну, менша модель за вартістю. Так ось, на сьогоднішній день, наприклад, я порівнюю зараз, в принципі, по одній вартості. Ванделі з автоматикою простий на 1200 коштує приблизно 75 тисяч гривень. Шиджинг з автоматикою посилений коштує 65 тисяч гривень. Ну, приблизно ціна однакова, тому є між чим порівнювати. Давайте починаємо. З чого починаємо? Починаємо з двигуна. Двигун в Ванделі тут стоїть потужністю 1550 Вт, і в принципі його достатньо для різу керамогранита за один проход товщиною 1 см. У Шиджинга стоїть потужний двигун, щитковий, так само як і у Ванделі, але потужність 2200. Тому у нього вистачає потужності за один прохід зняти до 15 мм товщину матеріалу. Як на мене, це двигун тут краще, потужніше у Шиджинга. Наступне. Редуктор. Звісно, це щитковий двигун. Тут стоїть редуктор з пониженням, який не тільки понижує оберти, а ще опускає диск. Тут стоїть звичайний редуктор, ну, механічний, зубчастий редуктор. У Шиджинга стоїть ось така ремінна передача. Звісно, це плюси і мінуси. Цей Шиджинг, він, в принципі, в прокаті 2 роки. Він пережив, повірте, пережив він щось. Він працював і заробляв гроші. І ось таку ремінь я 2 рази на ньому міняв. За 2 роки міняв 2 рази ремінь. Цей пліткоріз, він, в принципі, йому також 2 роки. Але дивлячись на обладнання, на те, як він виглядає, він дуже мало був в роботі. І редуктор, ну, звісно, тут ще не зносився. Але у кожного редуктора є ресурс. Тому тут, якщо редуктор зносився, треба віддавати, звісно, на сервіс, щоб його міняли. Бо це складна операція. А ремінь
Ну, в принципі, якщо у вас є руки, ви можете його замінити самостійно. Так, наступне. Обидва інструменти не мають ніяких люфтів, немає у мене претензій, жорстко стоїть каретка, ніяких там плюс-мінус 1 мм нема. Міліметр в міліметр йде. І там каретка, двигун опускається, піднімається, фіксується на будь-якій глибині. І там неможливо працювати, як запил посередині. Так, ви можете опустити двигун, підняти і поставити, щоб він там частково прорізав, або ще вище підняти, але щоб десь підрізати, такого тут немає. Це тільки в великих традиційних плиткорізах. Бачите, там стоїть така величезна ручка, яка працює як торцовка. Наступне. Понятно, що коли ви ріжете, що вам головне, щоб було охолодження диску. Бо тут 12 тисяч обертів і тут 12 тисяч обертів. Це шалені оберти. І треба досягти, щоб на плитку і на диск попадала вода і не здувала вода, оберти диска не здували воду, щоб охолоджувався диск. Подивіться, як досить далеко стоять форсунки від диску. Тут бачите, дві форсунки стоять, вони досить далеко стоять. Подивіться, як тут зроблено. Тут є дві форсунки, але вони взагалі омивають з двох сторон диск. Тому, звісно, безперечно, тут охолодження набагато краще. Наступне. Подивіться, який високий оця шайба, яка прижимає диски, фланець, який прижимає диски, він має величезний діаметр. Тому, це особливо впливає на кут 45. А подивіться, який тут невеличкий діаметр. Тому навіть на куту 45 диски вигинаються. І у Шеджингу фланець він значно більше. Тому, безперечно, по цим питанням Шеджинг краще. Наступне, звісно, коли ви ріжете, викидається, тут йде вода і вода розкидається. Подивіться, тут взагалі немає захисту, щоб від бризг, від води. Воно відкрите все. У Шеджинга, як не дивно, оця прослужила 2 роки в прокаті. Я думав, ця пластмаска, вона взагалі відламається на наступний місяць. А ні, вона прослужила доволі довго. Так що респект Шеджингу, що він зробив таку пластмаску, яка закриває попадання води. Так, тепер я переходжу відразу по надійності. Повірте, оце попадання води треба закривати, особливо стосується це ванделі. Чому стосується ванделі? Тут постійно працюють аж 2 вентилятори охолодження. Якщо є вентилятор, то він звідкись бере воду. Тобто не бере повітря і звідкись викидає. Звісно, з повітрям він затягує різний бруд і воду. Тому саме, що стикається власник ванделі перед тим, як працювати, треба захистити максимально, щоб не попадала на електроніку вода. Тому ванделі, хто не закриває, вони працюють півроку, і плати їм треба міняти, вентилятори треба міняти. Тут всередині мозги виходять з ладу. Це перше стосується ванделі, це мозги, це слабе їх місце. І вони доволі дорого коштують. Так, тут немає ніяких вентиляторів. В принципі, звісно, треба захищати, треба міняти оці всякі резиночки. Бачите, я не поміняв, вона розколота. Щоб максимально не попадала вода. Тут немає проблем з автоматикою, тут немає ніякого охолодження. Якщо навіть і попадає туди бруд, воно не впливає, жодного випадку, щоб автоматика тут вийшла з ладу, немає. Але тут же вода, якщо тут захищена, тут стоять 2 трубки металеві, по яких їздять ролики металеві. І тут захищена плівкою зверху. Обов'язково, якщо плівка у вас пошкоджується, ви пошкодили, її обов'язково треба поміняти. Це відразу прийде щось в негодність. А тут же ви бачите, відкрите. Тому оці труби, бачите, вони гладенькі, гарні, але чому вони гладенькі? Тому що я кажу всім, що їх треба регулярно чистити. Що буває, якщо не чистити?
сюди потрапляє всередину вода. А, крім того, що чистити, подивіться, тут є спеціальне місце. Перше, це обмежувач, тут, щоб не витягнулося весь картридж. А по-друге, сюди можна запилювати і заштовхувати масло, щоб тут стоїть пластиковий контейнер, і там стоять багато-багато шариків в пластиковому контейнері. І, звісно, ці пластики, ну, мають нержавіти. Тобто, якщо ця конструкція, вона на зовнішні, вона стоїть, вона оброблена, я так розумію, оцинкована, вона нержавіє, немає тут ржавчини. А от шарикоподшипники такі, вони там ржавіють. Наступне. Дивіться, як тут зроблено. Тут вже трошки перероблено. Тут, в принципі, ізначально йде ось така одна ручка. Оця ручка вже додатково я зробив. Тому понятно, що ця ручка має один тільки упор в цьому місці, коли витягнути, там був один упор. І понятно, що він зламався, на жаль. Тому тут недоробка шиджинга, але мені дуже просто і дуже швидко доробили ось таке ребро додаткове, і тому зараз ця проблема усунута. Але це приблизно в мене вилізло після 2 років експлуатації. Так, що я ще захочу? Стіл. Як ви бачите, стіл по висоті вони однакові. Ну, можливо, сантиметрів на 3 вище ванделі. У ванделі можна опустити на 3 положення. У шиджингу не можна опустити, але подивіться, як міцно стоїть шиджинг і як хилитається все в ванделі. Тому, коли ви кладете на 45, ванделі може запросто впасти, тому будьте обережні. Він тонкіше і він, оця конструкція ніжок, у них доволі слаба, тобто вона не забезпечує устойчивість. Тому будьте обережні, щоб він вам упав, бо падіння буде критичне. Мені казали представники ванделі, що ось оці резиночки, що вони зітруться. Та нічого подібного. Цей плиткоріз побачив, плитки вже достатньо. І подивіться, оці резиночки, які зверху покладені, вони в ідеальному стані після 2 років експлуатації. Немає в мене претензій. Що ще я хочу зазначити власникам ванделі? Подивіться сюди. Коли ви купляєте плиткоріз, обов'язково треба оцю резинку одягати. Неважно, ви рахуєте, що вона потрібна чи не потрібна. Вона зажимається, де тут причандала до цього. Вона зажимається хомутом, але вона має бути. Чому має бути? Якщо її немає, якщо виходить з ладу щось в двигуні, а таке вже було, то постачальник відмовляє в гарантії і ви за власні кошти ремонтуєте. Ну, це трошки... Тобто, будьте уважні. Наступне. Як рухається каретка? Звісно, можна в автоматичному режимі різати, а можна і в ручному. В ванделі вона м'якше і легше ходить. Ну, це рідко хто ріже в ручному режимі. В шиджингу... Та, в принципі, також вона доволі м'ягенько ходить. Брусловий приблизно однаково. Тепер режими. Дивіться, в ванделі тут багато різних режимів. Є регулювання швидкості, є включення насоса і є різні режими. Один режим доходить сюди, закінчує, інший режим доходить сюди, повертається назад, інший режим... Ще якісь режими, тут багато різних режимів роботи. Потрібні вони чи не потрібні, але вони є. Зазвичай я рекомендую, щоб плиткоріз починав різати, доходив до завершення і зупинявся. Більше і не треба, тому що назад, коли буде йде, мало ли десь щось двинулось, навіщо лишній скол. Але, в принципі, для поціновувачів тут режими є. Є кнопочка швидкого виключення. Подивіться, ви так дуже просто і швидко його можна виключити. Наступне. У шеджинга тут взагалі нічого немає. Подивіться, тут є кнопка включення,
кнопка виключення і регулювання швидкості. Все. Оця кнопка, от бачите, я ізолентою звернув, тому що вона, оця система, вона закріплюється на цій трубі. І вона трошки рухається, тому що вона не шаталася, воно там нічого не зломане, але я заклеїв ізолентою, щоб вона паралельна, бо вона хоче вигнутись трошки. Так ось, коли ви включаєте Шеджинг, він робить вам різ. Тут у нього... Так, він ріже, звісно, з хвостовика до кінця. Тут десь, ось подивіться сюди, є ось такий кнопочка. Якщо ви дотикаєте, він зупиняється і тут же зупиняється. Дуже все просто. Так, тепер по лазерам. Лазер червоний стоїть в ванделі. Ну, скажу чесно, хоч він і, скажімо так, подається туди напруга весь час, але це нікчемний лазер, тому що він червоний, його ну, погано видно. У Шеджинга стоїть зелений лазер. Але бачите, ось він закритий такою плівкою. Звісно, цю плівку треба міняти. Тут шикарний лазер, він найкращий. Він, тут стоїть акумулятор, є в комплекті зарядний пристрій, який заряджає акумулятор. Тому, ну, ось таке інше рішення, але сам лазер зелений тут значно видніший. Хочу зазначити, що дуже надійна фіксація ніжок у Шеджинга. Якщо ви зафіксували, тут нічого ніде не складеться. Будьте уважні, тут може він автоматично скластися. Якщо хтось десь підбив вверху, він може впасти і скластися. Коліщата. Як продумані коліщата? Подивіться. Коліщата стоять і в ванделі, і в Шеджингу. В принципі, обидва мають місце для того, щоб самостійно пересовувати плиткоріз по роботі. По зоні роботи. Дивіться, тепер ну, провода, кабелі. От кабелі, якщо ви подивитесь, це кабель ванделі, подивіться, він більш жорсткий. І тому, повірте, один з нюансів по ванделі перегинається і лопаються кабеля. Бачите, вони ось тут йдуть, і в оцій змії вони переламуються. І це одна з причин, чому ванделі перестає працювати. Подивіться, кабеля у, я не знаю, ну, складно, але тут вони значно м'якше. І не було в мене випадків, що тут кабеля перегиналися і переставали працювати в ванделі. Наступне. Ванделі має європейську вилку і має диференційний захист, який береже... Шеджинг має євровилку і має диференційний захист, який збереже ваше життя від струму. У ванделі є тільки європейська вилка, але диференційного захисту немає. Так, наступне. Витратні матеріали. Насос. Насос. Ось такий. Ось такий вигляд. Ой, має насос у ванделі. Як на мене, ці насоси, вони якісніші, ніж шеджинговські. Я покажу, який насос Шеджинг має. Ось комплектація Шеджинга. І рідний насос, він вийшов з ладу, він просто поламався, тут перетерся кабель. Якимось чином його хтось пошкодив. Я купив ось такого нового зразка насоси, так вони значно гірше по якості. Але вони ну, це витратний матеріал, і вони взаємозамінні. Можна поставити ванделівський насос на Шеджинг. А тут можна подивитися комплектацію, яка йде у Шеджинга. Ось такий трубочка зливна, різні упори, до речі, щітки ще рідні, це зарядка акумулятора, це ручка, ручка, бачите, тут передбачена сюди ручка, але щоб тягнути, не за верхню ручку тягнути, а за цю ручку тягнути, але ця ручка, тут різьба, злизалась різьба, тут треба
перероблювати ручку, перекручувати різьбу. Також мінус. В комплекті є купа ключів і різних причандал, тобто необхідних. В комплекті, бачите, вони вже трошки поздосилися бокові упори. Два довгих, два коротких. Самі бокові упори, які кріпляться, і чотири ніжки. В фанделі, в принципі, те саме, тільки тут зроблено все грубо, надійно, довговічно. В фанделі, тут, бачите, тут все естетично. Ну, тут з такими пластиковими закінченнями. Ну, але по довжині воно, якщо порівняти, воно у шиджинга воно довше, але чи треба, то довше, я не знаю. Ну, звісно, цей Ванделі значно менше працював, тому вигляд у нього, бачите, прямо новенька сумочка. Просто ідеальний вигляд, і він, як на мене, ресурс його ще досить великий. Так, що я хочу, головне, що, які це плиткорізи? Цей плиткоріз у мене в прокаті, я його зараз збираюсь продавати. А цей плиткоріз мені передав найкращий плиточник, щоб я його продав і всі гроші використав на ЗСУ. Для чого я використовую гроші? Наша команда невеличка робить дрони умиротворні. Це такі FPV-камікадзе. Так ось, ви знаєте, що Росія напала на мою країну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину моєї землі. Тому, ну, бачите росіянина, відразу йому вказуєте шлях за руським кораблем. А краще давати гроші для ЗСУ, для умиротворення цих окупантів, щоб вони назавжди залишились в нашій землі. Хочу звернутися до цивілізованих людей. Будь ласка, не спілкуйтеся з росіянами. Росіяни і Росія – це терористи, це країна-терорист, і там живуть терористи, які вбивають людей. Звертаюсь до українців. Якщо не тримаєш зброю, є сили, допомагай ЗСУ, допомагай руками, допомагай грошима. Нам треба перемогти, нам треба вигнати окупантів з нашої країни. Слава Україні!